15 тонн деревини, три бензопили та автомобіль вилучили правоохоронці у мешканця Петропавлівки. Чоловік незаконно вирубував дерева. Поліціянти вже встановили два місця, де він працював: у селах Самарське та Коханівка Петропавлівського району. У будинку підозрюваного провели обшук, за даним фактом порушили кримінальне провадження. Слідчі встановлюють всі обставини та шукають причетних до злочину. Незаконна порубка дерев карається штрафом від 17 тисяч гривень, арештом до шести місяців, обмеженням або позбавленням волі до трьох років.